Доброго ранку. 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 28 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. Ніч з 27 листопада на 28, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк, на території обслуговування відомства минула без надзвичайних ситуацій. На автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка патрульні не виявили нетверезих водіїв, не було дорожньо-транспортних пригод, як і в обласному центрі. В Хмельницькому поліцію викликали за ніч 31 раз. Виклики стосувалися галасу в нічний час, пиятик в недозволених місцях і сімейних конфліктів. Правила дорожнього руху в місті за ніч кермувальники порушували 17 разів. Зі слів прес-секретаря управління патрульної поліції області Романа Мартинюка, водії порушували правила проїзду перехресть, не виконували вимоги дорожніх знаків, перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора, розмовляли по телефону за кермом, не користувалися ременями пасивної безпеки та не вмикали показники повороту при зміні руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзер, народилося 9 дітей – 2 хлопчики і 7 дівчаток. Найменша вага малюка – 2 кілограми 700 грамів, найбільша – 2 кілограми 850 грамів. Сьогодні о 9.30 відбудеться День інтерактивності у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, відвідувачам Хмельницького обласного художнього музею пропонують зробити селфі з картинами та додати їх в соціальні мережі, аби висвітлити експозицію, яка сподобалася найбільше. 28 листопада музей причиняє свої двері на День інтерактивності. Саме в цей день, з-поміж звичної екскурсії залами та ексклюзивною експозицією музею, всім гостям доведеться долучитися до наших спецзавдань та активностей. Крім цього, у мережі на нашій сторінці у Фейсбуці ми запустили акцію «Чекін у музею». Тобто кожен охочий подолянин може завітати, оглянути нашу експозицію, вибрати ексклюзивно тільки своє полотно або просто будівлю музею, зробити фото, зачекінитися, додати хештег та відмітитися у нашій зустрічі. Ми запрошуємо вже всіх подолян долучитися до огляду нашої експозиції і вже на сьогоднішній день маємо 7 ексклюзивних груп екскурсантів. Перший сольний концерт лауреатки міжнародних конкурсів Ольги Абакумової представлять у Хмельницькій обласній філармонії. За її словами, акцент вона зробила на творах, доступних для сприйняття. У програмі композиції українських та зарубіжних композиторів. Концерт відбудеться сьогодні о 18.30. У цьому концерті представлені такі твори українських композиторів. Це українські народні пісні в обробці, потім твори... Буде один такий масштабний розгорнутий твір. Це перша частина концерту для голосу з оркестром Рейхорда Глієра. Також будуть представлені твори західноєвропейських композиторів. Акомпонувати мені буде Мирослава Слєсар, наш концертмейстер, і пару дуетів буде такий маленький сюрприз Степаном Дробітом. Наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:00.